Прикордонники знищили групу вагнерівців під Бахмутом. За інформацією відомства, вбито щонайменше 7 окупантів. За минулу добу лише біля села Дубово-Васильівка ворог здійснив 37 атак. Також вів наступ у районах населених пунктів Білогорівка, Федорівка, Залізнянське, Ягідне та Іванівське. Успіху не мав. Артилерійські та мінометні обстріли фіксувалися в районах населених пунктів Залізнянське, Оріхово-Васильівка, Дубово-Васильівка, Часів'яр, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Дружба, Торецьк, Майорськ та Нью-Йорк. Двоє людей травмовано внаслідок обстрілів у Костянтинівці. Російські окупанти гатили по місту з торнадо-С та артилерії. Зруйновано школу, 4 багатоповерхівки та приватний будинок. Йдеться на сторінці начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Він зазначив, що через обстріли також отримали поранення 3 жителів Часів'яру та 2 жителів Шахтарського. У Максимільянівці 1 людина загинула. Авіацією та градами російські окупанти вдарили по Авдіївці. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. Був один масований обстріл зранку, там щось 6:30 до 6:55 в стару частину міста Ясіноватський провулок. По селам Ласточкіна був ракетний удар зранку і в Авдіївку 7:40 приблизно також був ракетний удар. Поліцейські Донеччини зафіксували 30 ударів по області з боку російських окупантів за добу. Під обстрілами перебували 15 населених пунктів. Зараз основна концентрація наших зусиль по прийнятому рішенню комісії ТТНС евакуюється обласної, евакуюються сім'ї з дітьми. Це з міста Бахмута була проведена евакуація всіх, хто мав бажання, і ті, хто навіть не мали бажання спочатку, але проведеною роботою службою у справах дітей області, міської військової адміністрації, Нацполом і ДСНС, люди з сім'ї з дітьми були практично повністю евакуйовані. Так, напередодні поліцейські екіпажу «Білий Янгол» вивезли з Бахмута родину з 2 дітьми. Забрала сім'я і 2 котів. Евакуйовані відправились до Києва. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.